на вже зроблену роботу і чи в подальшому, як будете підтримувати заклад? Значить, керівництво цього училища дійсно підтвердило свій намір про те, що вони дуже швидко освоюють ці кошти, не просто освоюють, а дійсно ми вчасно побачимо готовий об'єкт. Ми готові і надалі його фінансувати, надалі його підтримувати. Зараз будемо шукати додаткові кошти, щоб зробити вже внутрішні роботи, тому що за робітничими професіями зараз можна сказати майбутнє. Чому? Тому що ми відчуваємо їх брак. У нас дуже багато об'єктів, в тому числі там будівництво доріг тих самих, іноземні там підрядники працюють. І наразі вони скаржаться на брак саме таких ось робітничих працівників, да, які б змогли виконувати ті чи інші роботи вже на місці. А це безпосередньо робочі місця, це відповідно там податки. Тож тому ми всіляко будемо це училище підтримувати.